І здоровенькі були. З вами дід Андрій, і ми продовжуємо грати Survival Craft. І у нас другий день виживання. Так, для початку давайте зробимо скриню. Для цього треба 8 блоків. Так, нам гра нагадує, що пора попоїсти щось. Що сюди скласти поки що? Якось нема чого і складати. Так, і ще можна зробити нам якусь зброю. Так, бачите, я її забув. Нажимаємо на знак запитання. Реципедія. Знаходимо. Кам'яна палиця. Два рецепта. Два камні і одна палка. Так. Палка одна, камня то два. Ой. Палиця нам мабуть треба ще одну, коли там ще буде у нас нагода їх робити. Так, хто там топчеться? Тут над головою нікого нема. Зараз може таке бути, що хтось нападає. Так, койоти, корова. Ви знаєте, що корову не так-то просто забити. Але можна зловити. Її треба зловити. А тоді у нас отут десь була трава. І заманити її сюди. Іди сюди. Іди сюди. Отак. Пучки хай будуть. Давай, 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 давай. Вот так. Оце и есть наше мясо. А она... Тут коровы могут битися. Досить боляче. А вот зараз нам потрібно її мясо. Вибач, дорогенька, вибач, вибач. Ми візьмемо твоє м'ясо і підемо. Щось приготуємо з нього. Так, що тут ще? Більше нема. Бачите, було більше корів. Їх трохи. О, знаєте, що я збігаю, подивлюсь. Могили. Кого вони б'ють, блін? Забили вірблюжонка. Гаде, дивіться їх скільки. Я можу так підходити. Тут ще був вірблюд, і вже нема. Там. Рибки. Рибка, яка. До ворони можна підібратися, якщо ззаду. І забити її отак, от дивіться. Опа, єсть! Це вдача, вдача. По-перше, одна монетка всього досвіду, але тушка і... Ага, а могили — це теж вдача. Знаєте чому? Тому що... Тому що там, бачите, є схованки і можуть бути якісь бонуси. Але не в цей раз. Ну, заберемо камінь. Але ж тут ще три могили. І тут нічого нема. Ну, буває.
Хорошо, що такі наші статістики. Щось я порожньо, да? Буває, знаєте, що навіть дуже корисні речі. Не в цей раз. І це дві могили. І нічого нема. Чотири могили розкопав. Отут під нею, там. І що, нічого? Абсолютно. Тиба. Ні. Візуха. О, ще одна. О, дві. Ви знаєте, варто витрати час. М'ясо ми встигнемо ще. О, ха-ха. А ви бачите, що ми знайшли? Ми знайшли досвід і мідь. Опа. Досвід і мідь. Так, нічого. О, яйце. А спробуємо його з'їсти. Так. Бувають вони тухлі, зараза. І тоді він буде блювати півдня. Так, і давайте перевіримо цю. О. А тут пусто, бачите? Пусто і порожньо. Ну і так непогано. Мідь нам згодиться для того, щоб зробити зброю. Так, їжу я заготував. Так, вовчідло, йди звідси нафіг. Йди. Ну, це не зовсім вовчідло, це койот. Бачите, вони йдуть. Вдень вони йдуть. І дерево нам потрібно. Потрібно. А з міді ми вже можемо зробити мачете собі. Правда, і кам'яний можна було, по-моєму. Я щось зробив в голову. Ну нічого. Це краще, ніж палицею битись. Так, їжа у нас, дивіться, є. Так, все, закінчилось все. Так, цю штуку нам не потрібна. Можна її поставити тут. Трохи палець і листя. Так, і пішли ми з вами, займемося цими справами господарськими. Де наша хатинка? Так. Сюди. Хотів оцю землю сюди потикати. Це наш дах. На всяку, на всяк. Все рівно і нема куди дівати. Так. І нам треба визначитися. Де ми будемо ловити диких звірів? З якого боку? Де робити так. Треба піти, поставити м'ясо, посмажити. Так, перше. Ага, заодно я зараз провірю одну версію. Він глюк, не глюк, не знаю, як це назвати, але от я качку забирав, якщо я зараз сюди покладу, воно перестане пектись. Поки що от вона у мене в руках. Ать, зникла. Щось не дуже. Три. Так, можна кусочок з'їсти. Де вона? А от з міддю так ніби працює, я провіряв. Якби ще так з м'ясом працював. Не, бачите. Не вийшлось. Так, з'їв я, і у нас ще є
Три їжі. Тепер, дивіться, викладемо це зайве. Пір'їна, мідь. А от з міддю, дивіться, такий понт нібито і проходить. От, ну. Ну, якщо я візьму, це було б здорово. Якийсь недогляд програміста. От у нас злиток мідний, і тут 1 плюс 3, 4. Ні-а. Ха. Значить, поправили. Виправили цю хитрість. Бачите, якщо сюди, воно зникає. Якщо я сюди... Так, але я витрачаю час. О, так це вже ніч. Йо-пер-святе, що правда? А що так швидко? Оце могили покопали вже ніч. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Точно. От зараза. Бачите, треба ловити, ловити, ой, робити з цими дикими звірями щось це саме. Їх треба спеціально яму зробити. Так, факел, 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 факел. Ні, нам треба зробити. Боже, вони як слони там ходять. Якесь якесь. Дивіться, щоб нас не били, можна одне, два м'яса сховати сюди. Це нам не треба, це нам пісок. Ну, пісок, пісок можна нарубати. Так. Ну, ти боже мій. Так, і там я дивився те, що... Робить. Отут. Тут, тут, тут. Тут пісочок. І поки ми не спимо, ще зроблю один, два навіть. Вони дуже багато, їх потрібно, дуже багато. Камінь. Це базальт. О, базальт нам точно не... Вищим часом не знадобиться, з нього нічого не можна... Нічого не можна скрафтити. Так, тихо, тихо, блін, не вийти, їй-богу. Так, що ми можемо сьогодні робити? Нам треба багато паличок. Бачите, маловато. Дерево. Тобто на завтрашній день. Нам треба зробити. Зійшов більш-менш у нас проблеми вирішені. Це вже 13 хвилин запису. Ну, нічого. Зараз я тоді проб'юсь трошки донизу ще. А для чого? Щоб зробити пастку для цих тварин. Хто ж там мучить? Я вже ж... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я зробив? Ай-яй-яй. А зробив я погане. Справа в тім, що... В цій грі неможливо підскочити і підставити під себе блок. Тут як би, як каже... Автор,
максимально наближена. Факел я справа. Нет, вот факел. Так, сюда не можно идти. Та оце ж тільки якби це не виловано тут. Так, це все в скриню ховаю. Тепер я хотів перевірити. А можливо мачете зробити в кам'яне? Ні, нельзя. Це мачете не виходить, тільки ця булава. Ну, добре. Тоді давайте я знову лягаю спати. Ну, можна ще проковиряти сюди трошки. Дорога подивиться, що можливо знайти таку ж саму мідь і навіть вугілля. От. Ти бачиш, так всі хочуть мене з'їсти. Не їжте мене, я старий вже. Ну тут нічого нема. Поки що. Я тільки скажу, що оцей камінь жовтий. Він дає надію знайти селітру. От в ньому селітра знаходиться. О, тут знов пісок. Ну добре. Давайте все по порядку, у нас сундук все заходимо, їсти нам не треба, лягаємо спати. Беремо, всяк випадок, руки булаву, тим більше гра нам каже, що лягай і спи. Що ми зробимо і будемо чекати третього дня. Всім гарної ночі, бай-бай, до ранку, до побачення.